вами іграшку. Іграшка буде гравітаційна. А що я маю на увазі? Ось у мене на Пінтересті є ось такий варіант цієї іграшки. Власне, таку саме пташку я й хочу зробити. Але таких іграшок існує велика, закрита велика кількість. Наприклад, я вже тут у себе зробив підбірку. До речі, Пінтерест дуже гарний ресурс, де можна зберігати всі ваші зображення, які вам сподобались. Ось, наприклад, такі зайчики. Працюють за тим самим. Такий ось цей дракончик, оця гадючка, голуб. Тобто, сама форма іграшки може бути будь-яка. Я буду робити найскладніший варіант, коли нема зовсім ніяких креслень, є лише ось таке відео, з якого я зроблю принтскрін. І з цього принтскріну я, власне, складна, тож оскільки, наприклад, ви не зможете скористатися додатковим обладнанням, чи там лазерним вистатом, які вирішують вам ці запчастини, ви можете це все перенести на бумагу і вирізати лобзиком вручну. Для цього вам потрібна буде фанера, декілька шпажок і все, в принципі, клей. Ось, якщо ви не будете, наприклад, хочете більш простіший варіант, коли вже є готові розмальовки, то можете використати, наприклад, або ось цю качечку. Як бачите, тут всі розміри розписані, де що повинно бути, щоб вона працювала добре. Тобто, тут все в буквах написано, але якщо ви візьмете якийсь розмір за основу, тобто, наприклад, скажете, що це буде 100 мм, то всі інші розміри можна вирахувати. Взагалі-то я б це зображення просто підтягнув до Inkscape і там його обвів. І це зекономило вам час, і в принципі ви б просто повторили те, що є. Що важливо? У цієї іграшки є дві деталі, які поєднані між собою через шарнір. Шарнір знаходиться ось тут. Одна деталь – це, власне, форма нашої іграшки, і друга деталь – це ніжка. Ніжка має ось тут стопор, щоб вона далі не відхилялася, а ось тут шарнірчик, причому він так зроблений, щоб він дуже був рухомий. Тобто, якщо ви будете робити на шпажках, то навіть цю шпажку можна покрити, наприклад, парафіном зі свічки. Або просто натерти свічкою, і цього буде достатньо. Власне, як вона працює? Працює дуже просто. Ви починаєте її хитати, вона як маятник хитається на своїх ногах. А в зв'язку з тим, що сама нога розрізана навпіл, і одна частина її хитається на шарнірі, виходить так, що кожен раз наша іграшка переміщується на деякий крок. Є ще варіант, щоб зробити прямо з гіркою, яка необхідна для цієї іграшки, то ось. Теж це зображення, я його докладу посиланням внизу, його теж можна затягти у ваш Inkscape і потім вирізати. Єдине що, доріжка тут зроблена під певну фанеру, тобто вам оці пази внизу треба буде підредагувати до того матеріалу, який буде, власне, у вас. Тобто, якщо це у вас фанера 6 мм, паз повинен бути шириною 6 мм, і якщо 4, то, відповідно, 4. Так, я почну з пташки, потім, можливо, я скористаюся цим зображенням і докладу, власне, до... Так, зберігти кенгуру. Зберегти. Як я роблю принтскріни? Справа в тім, що в мене встановлена програма, яка називається LightShot. Ось вона тут внизу, така перетінка. Тобто, якщо ви напишете LightShot, ось, то ви потрапляєте на сайт цієї програми. Вона безкоштовна, вона дуже маленька, встановлюється дуже запросто, завантажуєте для Windows, встановлюєте, і тоді у вас по натисканню клавіші print screen, або якщо на ноутбуках треба буде через FN print screen, в принципі, якщо на комп'ютері, то просто print screen. І дається вам можливість виділити зону, яку ви хочете зберегти, і ось тут збоку менюшечка є, яка дозволяє зберегти зображення на ваш комп'ютер. Я так, власне, і зробив з пташкою. Давайте я повторю для того, щоб все було, як то кажуть, від початку до кінця. Я відкрив це відео, спіймав пташину в якоїсь
позиції. Неважливо, в принципі, я все одно це буду редагувати, тому що пташина у нас знята на відео у перспективі, і це не дуже добре. FN Print Screen. Виділяємо цю пташину, натискаємо зберегти. Це Angry Birds, мабуть, так? Пташка напишу. Так, зображення збережене, воно знаходиться у нас на робочому столі. Ось воно. І, власне, я його перетягну до... Перетягну до Inkscape. Достатньо просто перенести на іконку, перенести на робочий простір і натиснути гаразд. Ось наша пташка. Ви вже працювали з Inkscape, дещо вже вмієте створювати додаткові, там, наприклад, елементи, шари тощо. Я, як завжди, як на минулих заняттях, для зображення зарезервую один шар, зроблю його більш прозорим, щоб ті лінії, які буду малювати, було видно добре. І додам ще один шар, який, власне, буде, на якому буду малювати. Ось, шар 1 і шар 2. Якщо у вас немає цієї закладки, її може не бути, то ось Shift, Ctrl, L, або ось тут в закладочці Layers, шари, ви можете натиснути шари. Ось воно, вгорі, в самому. Якщо у вас англійська версія Inkscape або російська, то, в принципі, можете за ієрархією меню. Тут будуть слої, шари, або Layers. І ось тут буде меню. І ось тут буде така сама менюшка, з'явиться, як і у мене. Шар з зображенням я закрию на замочок, щоб я не міг зображення перенести. Тобто я тепер працюю лише з цією картинкою. І, власне, я вже можу обводити. Тут, до речі, з клавішою Ctrl і коліщаткою миші я можу наближатися до об'єктів. В принципі, саме зображення дуже просте. І, мабуть, я навіть почну з того, що розберуся з механікою. Для того, щоб розібратися з механікою, мені потрібно розмалювати, поставити, власне, такі контрольні лінії, які будуть відповідати за наш механізм. По-перше, це буде коло, яке буде у нас шифтом. Коли я його малюю з шифтом, то малюю від центру. З контролом я його роблю абсолютно круглим. І роблю його за розміром, щоб доходило до ніг. Так? У мене є центр, від якого, власне, я буду працювати. Так, тепер нам треба зробити... Це буде ніжка. Ми потім її підрихтуємо. Я зроблю копію нашого кола. Так. Копіювати. Ставити на місце. Тепер у нас є два кола, які вставлені одне на одному. Так, мені це не дуже потрібно. Мені просто треба одне з кол зменшити, а щоб додати, власне, товщину нижньої ноги. Я не буду вигинати, як тут зроблено на зображенні. Я виріжу вже таку дугу, тож почнемо з дуги. Розміри взагалі-то ми потім підредагуємо, тобто нам потрібні будуть конкретні розміри, щоб не була чи завелика, чи замала. А ось параметри оці я буду, наприклад, зменшувати 100, 80 поки буде достатньо. Ось маємо. Так. І треба ці два зображення, ці два круги вирівняти по центру і за висотою по центру. Тепер вони співпадають, і мені потрібно обрізати нижню оцю кромочку. Для цього я беру інструмент лінія, малюю лінію сюди, і ось так обвожу. Ну, взагалі-то, мабуть, не так я обвожу. Лінію звідси ставлю сюди, сюди, сюди і сюди. Ось такий роблю лінію. І далі я скористаюсь функцією поєднання, відрізання наших об'єктів. Спочатку я від оцього кола і оцього кола і оцієї лінії залишу лише оцей сегмент, а потім виріжу внутрішнє коло. Для цього я йду в закладку «Контур». І
І ось тут є операції з контурами. Дивіться, сума, він поєднає два контури. Різниця вирішить один контур з іншого. А перетин. Залишить те, що буде і в тому контурі. Нам найбільше підходить перетин. Натискаємо. І ось бачите, залишився лише цей сегмент, який я, власне, і обрав. А другий момент. Треба оце коло вирізати за цього сегменту. Натискаємо сегмент обраний. З шифтом обираємо другий сегмент. Натискаємо контур і натискаємо різниця. Ось у нас є нижня дуга. Я її потім розріжу навпіл. Ну, власне, для цього мені достатньо намалювати ось тут, з контуром наблизимось, ось тут лінію. Оскільки я буду вирізати на лазерному верстаті, мені навіть немає потреби поєднувати ці лінії, воно виріже самостійно. Розріжу навпіл, буде дві половинки. Так, далі, що нам треба? Нам треба зробити самі ніжки. Ми розуміємо, що точка перетину буде ось тут. І, власне, найголовніше нам зробити ось цю рухому ногу. Я скористаюсь звичайним цим інструментом. І, власне, ну, як бачите, я ж казав, що зображення дещо в перспективі, тому ми ігноруємо ті значення і просто вимальовуємо ногу від центру. Ну, це зрозуміло, тому що, в принципі, вона до центру йде. Йдемо, ставимо точку сюди. Якщо ми натиснемо клавішу Ctrl, то у нас буде, знаєте, такий з кроком по кутам, і нам якраз вийде дуже рівно підняти лінію вгору. Піднімаємо її сюди, робимо, власне, відступ отакий, і ось тут доводимо до лінії. Так, Enter. Ну, я думаю, цього достатньо. Так, так, так. Можна підредагувати ваші точки, якщо щось вас не влаштовує. Перенести її, куди вам буде потрібне. Так, і мені здається, я щось дуже широкою зробив. Можна зробити менше. Ось так. Так, тепер мені потрібна штучка, там, отвір. З клавішою Ctrl. Робимо, щоб він був рівний. Окей. Ось у нас є ці лінії, у нас є ця лінія. Тепер, власне, можна створювати саму птичку. Другу ніжку я, в принципі, зроблю так само. Тобто, додам додаткові елементи. Ось тут. З контрами. Рівненько. Ну і взагалі це ще не зовсім креслення, тому що наші деталі лише, ну, як контури, які ми бачимо, і все. Так, є. Вона буде приєднана до півмісяця нашої пташини. Ну, тепер залишається лише вималювати пташку. Спочатку зробимо великий оцей контур, який буде відображати тіло нашої пташини. Я скористаюся знову ж цим інструментом. Ідемо сюди. Якщо я натисну і потягну, то у нас буде точка, яка вигинається. Ви це вже пробували. Якщо у вас не буде виходити одразу, можете спочатку намалювати кривенько, а потім підлаштувати під те, що нам необхідно. Так. Я на прикладі цієї точки потім покажу, як це підлаштовується. Так. Хвостик. Так, так. Так. Ну, власне, мабуть, я в самому низу ось тут зроблю одразу. І приєднаю ось сюди. Ну, в мене вийшла дещо рибка, тож, мабуть, треба підправити наші точки. Дивіться, якщо у вас є кутова точка, ось у вас кутова, да? А вам тут потрібна гладенька точка. Ви можете скористатися переведенням точки з одного режиму в інший. Ось тут є різні типи точок, і, власне, нам надалась така. Оп, тепер це точка з ось такими керуючими органами, яка дозволяє вам, власне, вашу форму підправити. Я забув, що у нас же перспектива, у нас не дуже вірно намальована пташка, тому я її буду редагувати
на власний розсуд. В принципі, якихось вимог до форми ви можете проявити себе як художник, тобто створити її такою, як вам захочеться. Власне, я бачу, що я забув цю верхню пір'їну, бокова пір'їна додасться пізніше. І ще нам треба буде зробити ось цю частину тіла і тут вирізати око. І забув я зробити їй клювик. Отже, клюв нашої пташки я знову зроблю за допомогою цього інструменту. Йдемо сюди, ось так. Ось так. Ось так. Тут я не переймаюся, тому що ці контури я поєднаю. Власне, ось тут ми домалюємо лінію, яка буде. Ми потім її просто намалюємо за допомогою лазера. Ви можете її не малювати. Ну, домалювати потім. Так. Є. Поєднуємо контури тим самим чином, як і раніше. Обираємо цей, шифтом обираємо цей. Заходимо в контур і сума. Ось тепер наша пташка поєднана. Ну, чому я не переймаюся зараз за цю всю форму? Тому що вона перекриється ось цим. До речі, те напівколо мені треба було зробити зараніше. Тому я Ctrl-Z повертаю клювик. Зараз додам інші елементи, які у нас тут є. Ось цю пір'їнку вгорі, вона буде з центральної зроблена частини, тобто ось так вона буде виходити. Так, а цю ще одну пір'їнку я додам потім. Ну, в принципі, можу вималювати зараз, але вона буде наклеєна зверху. Так, треба підправити. Трішки. Так, і ось так. Ну, я думаю, це буде нормально, якщо воно буде виглядати так. Їдемо далі. Угу. Оця нижня частина, яка, власне, буде таким товщину додавати нашої моделі. Як я сказав, що краще вже буде її зробити з цієї. Ми беремо ось цю, цей контур, який у нас є. Копіюємо, Edit Copy, так, і змінити, вставити на місце, щоб воно було там само. От, тепер нам треба намалювати ще одну форму, яку, власне, ми відріжемо від нашого об'єкту. Ми її намалюємо за допомогою інструмента лінія. Так. Так. І, власне, обійдемо знизу. У нас є два контури, тобто я тепер обираю ось цей і ось цей шифтом. І натискаю контур перетин. У нас залишилася ось така деталька, яка, ну, лежить на нашій пташині. Тепер я можу поєднати, власне, з клювіком ось цю частину. Контур, сума, так. І поєднати з верхньою штучкою. Контур, сума. Так, з цим я завершив. Тепер око. Ну, оця лінія, до речі, можна її так далеко не виводити. Тут у нас є око невеличке, я його вигравюю на поверхні нашої форми. Ось тут. І ось ця частина ми зробимо також. Так, щоб вигравювати, ми повинні
намалювати той контур, який ми будемо прививати. Так. І ось. Є. Те, що виходить за межі, не дуже важливо, можна підправити, але можна залишити і так, тому що воно все одно буде відрізано. Так. Тепер нам треба зробити ось цю частину. Замкнули, перенесли. Так, я нічого не забув. Ну, здається, ні. Тепер нам треба розібратися з кількістю частинок і взагалі з формою всього, що ми маємо. Так, по-перше, у нас будуть ноги. Ноги у нас будуть. Ну, це навіть задовго, хай буде мови, так? Хоча можна ось тут, наприклад. Ось ці цяточки перенести. Ой, щось зникло. Це місце. Так, це буде приклеєно. Ніжки. Ніжки, їх буде декілька. Власне, зараз що я зроблю? Я зараз зроблю копію, щоб ця пташка була ось так збоку. І ми побачили, як вона виглядає без зображення. Ми просто підключимо нижню картинку. Ось така у нас пташина, трішки така сумна вийшла. Мабуть, що треба її підправити. Ну, насправді, зараз спробуємо, як вона буде ходити, а потім, якщо треба, зробимо ще більш веселу пташку. Я розумію, що треба підняти десь клюв. Ну, він трошки такий за ну, вниз пущений. Так, значить, у нас ця частина, їх буде дві, вона буде на двох сторонах. Всю пташину ми беремо раз. Ctrl-C, Ctrl-V вставимо поряд, щоб вже розкласти на запчастини. Ця частина у нас окремо. Раз. Ctrl-C, Ctrl-V. Два. З двох сторін у нас буде. Тепер у нас буде ось ця велика частина з отвором. Ctrl-C, Ctrl, ось вона. Добре. Отвір є. Це все є. Розташовуємо це все поряд. Так. Тут нам це вже не потрібно. Видаляємо. Цих частинок буде теж дві. Ctrl-C. Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V. З двох боків, значить дві. Я навіть зроблю її зеркальною, щоб ну, видно було різницю. Можливо, з різних матеріалів доведеться робити. Ото такої. Далі це вже нам не потрібно. Так, тепер у нас буде ось ця частина. Я клюва забув. Мабуть, не буду його створювати, тому що він потрібен з одного, з іншого боку, і ми його зробимо, намалюємо потім. Ctrl-C, Ctrl-V. Цих частин теж дві. Одна. І одну з них ми зробимо зеркальною. Ось так. Ну, зрозуміло, щоб око було з одного боку і з іншого. У нас лишаються ніжки. Цю частину. Ця частина у нас об'єдналася. Тож нам треба ще провести одну лінію.
Ну, взагалі-то ми можемо скопіювати на цю дугу. Ctrl-C, Ctrl-V. Потім довести лінію. Ось тут. І цих частинок давайте порахуємо, скільки у нас буде на пташині. У нас одна буде по центру, де пташка. Друга, де оці частини, три вже. 4-5 у нас будуть, де будуть приєднуватися ніжки. І 6 ці, 7 штучок нам потрібно таких от скопіювати. Так, 8 вийшло, ну хай буде 8. Так, так, так. Далі, що в нас потрібно? У нас залишились лише оці ноги, яких буде по 2. Я скористався відрізанням, щоб ця форма у нас була завершена. Так, так. Обираємо обидва. Ctrl-C, Ctrl-V. Одна. Ctrl-V, друга. Обертаємо її і вертуємо. І переносимо сюди. Ну, можна поєднати, хай буде. Так, є. Залишається у нас оця ніжка. А цієї ніжки треба домалювати її. Я видалю цю, щоб вона вже не заважала, бо вона вже мені потрібна. І домалюю, власне, ось за допомогою цього інструмента. З клавішою Ctrl малюємо вниз. Так, так. І замикаємо. Enter. Тепер я повторю той самий момент, обираю цей елемент, шифтом обираю цю частину і відрізаю її від нашого об'єкта, об'єкт, ой, контур і різницю. Так, не вгадав. Давайте
подивимось, що тут. Мабуть, десь тут незамкнута точка. Так. Ага. Ці елементи не поєднані. Так, оці два елементи. Контур. Об'єднати. Тож тепер повинно спрацювати. Об'єкт. Контур. Навпаки. Обираємо спочатку те, чим ріжемо, потім об'єкт, який ріжемо. До речі, ця частина вибір цих елементів у різних програмах по-різному працює. Так, і чому ти зараз не спрацювала? Так, обрав контур. Не хоче. Так, добре. У нас в чому проблема? У нас ці точки не поєдналися. Тут поєднався. Так, виходимо сюди. Контур. Не хоче. Ну що ж таке? Так, сюди. Контур. Так, гаразд. Пробуємо так. Щось у нас з тим контуром не зайшло. Я намалював ще один просто поверх того. І спробуємо ще раз так. Так і контур. Різниця. Він вирішив на останній деталі нас помочити. Контур, різниця. Хоче. Ну добре, тоді зробимо іншим шляхом. Якщо він не хоче працювати за цими правилами, ми перенесемо ці точки сюди. І додамо ось тут ще одну точку по центру, так? І ось цю точку ми... Так, що це таке? Ось цю точку ми перенесемо сюди. І зробимо її плавною. Ось і все. Не ідеально, проте проблему ми вирішимо. Так, добре, переходимо сюди. Ми видаляємо цю частину, вона вже нам не потрібна, у нас вона вже є. А оце робимо копію. Так, Ctrl-C, Ctrl-V. І робимо дзеркало. Так, переносимо. Так, зробимо також. І ось, власне, пакет для створення нашої іграшки готовий. Єдине, що нам треба перевірити, це розміри. А розміри, ну, найважливіше, це ось цей кружечок. І він у нас 4 мм. В мене є тоненькі шпажки, і шпажка якраз 4 мм, така палочка величенька. Власне, якщо я зроблю на 4 мм шпажку, то у мене вийде доволі велика пташина. Дивимося на розмір. В принципі, хай буде таку зроблю. Тобто ми з розміром одразу вгадали. Це формат А4, тобто якщо я зараз ці всі деталі розміщу на оцьому полі, то ви можете таке роздрукувати. Трішки не влазить. Ну, тоді на двох форматах. Роздрукувати цю пташину і зробити самостійно. Я прикладу файл з цим кресленням внизу під відео. Так, добре. Тепер треба його перенести у формат, який буде, зможе відкрити програма для лазерної різки. Для цього я обираю елементи, які я хочу перенести. Ну, взагалі-то хай все буде перенесено. Файл, експорт. Зберегти. Як? Ось тут обираємо формат. Наприклад, SVG або DXF. Ось, AutoCAD DXF.
Так, обираємо. Заходимо сюди, пишемо. Пташка. Так, і кидаємо на робочий стіл. На жаль, таке буває з Inkscape. Я скористаюсь додатковою програмою, щоб створити DXF-файл. В принципі, ви можете працювати, якщо будете друкувати це на бумазі, то можете користуватися і програмою просто друкувати з Inkscape. Тобто я збережу у форматі SVG. Зберегти. Так. Проміжною програмою, якою я перевідкрию, щоб зберегти в DXF, буде Illustrator. Вибачаюсь. Дивимося, як тепер це виглядає в ілюстраторі. Ось наші вектори. Я обираю все. Файл експорт. Експорт як. І обираю формат AutoCAD DXF. DXF це такий формат, який дуже часто використовується власне у різьбі. Тобто, щоб створити програму для різки на фанері, використовую цей формат. Пташка експорт. Окей. Мені цей формат потрібен для того, щоб відкрити пташку у програмі RDWorks. RDWorks – це програма, яка, власне, керує лазером. Ось так вона виглядає. І я натискаю файл «Імпорт». Обираю робочий стіл. Обираю нашу пташину. І натискаю «Open». Ось вони всі завелися. Ця програма прекрасна тим, що тут ви вже бачите робоче поле станка, який буде вирізати верстата, да? І, власне, з допомогою нього ви вже можете речі, що це у нас за додаткова вийшла точка. Це не потрібно. Ніде не зникло. Здається, все добре. Ось, за допомогою кольору ви вибираєте, що буде вирізатися, що буде гравіюватися. Все це у нас буде вирізатися, тобто ми обираємо чорне. Окрім оцих двох штуковин, які будуть очима. Я їх обираю і обираю, наприклад, оцей колір синій. І ось тут ми бачимо чорний – це кат вирізання і ось налаштування нашого лазеру. То їх можна змінювати, залежить від конкретної машини, якою ви будете вирізати. Ось тут у нас є сканування, тобто воно гравіює ось так на поверхні. Я зараз, в принципі, в мене все готово. Мені залишається покласти фанеру у верстат. Ось є поле, яке мені, скільки фанери мені треба покласти, тобто ось 21 на 37 і трішки сантиметрів. І, в принципі, потім достатньо буде склеїти нашу фігурку, щоб вона запрацювала. Далі нам залишилось вирізати та склеїти. Я склеювання не знімав, тому що я думаю, це така справа, що ви самі розберетесь, ось так ріже лазер. Єдиний момент, який я не врахував, коли розробляв пташку, я трішки не попав, промахнувся центром маси. І вона у мене спочатку не пішла. Це тому, що у мене цей отвір, де кріпиться ніжка, був занадто вліво зміщений. Як бачите, вона наперед завалювалася. Тож я пересверлив отвір і додав, ще бачите, гребінців нашій пташині вгорі, на голові. І після цього вона пішла. Ось так вона йде по поверхні. Поверхня трішки знахила і вона потихеньку спускається вниз. Тож дякую за увагу. Сподіваюся, що ви зробите, мабуть, краще, ніж у мене.